Вулиця відміняється, великодній ярмарок стартує онлайн. Для того, аби скупитися на свята, не обов'язково навіть вставати зі стільчика. Усе, що потрібно, це інтернет та бажання розважитись. Замість центру міста крісло перед комп'ютером. Великодній ярмарок 2020 вперше проводять онлайн. В ролі яток – соціальні мережі. У Фейсбуці та Інстаграмі виробникам обіцяють хороші торги. Щоденно буде транслюватись про них інформація, будуть описи і будуть, звісно, посилання на їхні сторінки. В управлінні торгівлі кажуть, до участі в ярмарку насамперед кликали місцевих виробників. Адже на час карантину ще більше прагнуть підтримати саме Хмельницьке. Кажуть, наразі охочих взяти участь не бракує. Є такі, хто досить активно включилися, в кого не було сторінок, швиденько їх роблять. І це теж для них шанс розкрутити і отримати свій сегмент клієнта. Є такі, в кого вже сторінки працюють багато років, вони теж йдуть з нами, за те, що ми їм теж дуже вдячні. Головна умова організаторів онлайн-ярмарку – бути з клієнтами на зв'язку. Якщо людина зробила замовлення, з нею потрібно сконтактувати протягом дня. На жаль, не всім виробникам це під силу. Під питанням наразі ковбасники. Якщо їх продукції у мережі знайти не доведеться, то від решти товарів очі розбігатимуться. Хлібобулочні вироби, солодощі, готові страви від кращих ресторанів Хмельницького, крафтові вироби і обов'язково великодня атрибутика. І великодні кошики гарніше в нас будуть, причому по різній доступній ціні. Будуть якби і більш такі, скажімо так, середньої ціною, будуть такі вишукані гарні, з наповненням дуже гарним. Крім того, в онлайн-режимі організатори обіцяють і купу розваг. І малювання, і ліплення для дітей, і кошики, і вінкоплетення, і писанкарство, і шкрябання цих писаночок. Тобто майстер-класів має бути дуже багато. Крім них, хмельничан намагатимуться й розрухати. Це буде проводити наше управління молоді і спорту, я думаю, їхні тренери. 10-15 хвилин якась цікава забава, щоб не сидіти на дивані, а цікаво порухати. Якщо до цього доєднається якась кількість людей, це вже буде дуже класно. Організатори запрошують всіх доєднуватись до проведення онлайн-ярмарку. Відкриття відбудеться вже 11 квітня. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.